Струс головного мозку, забій м'яких тканин, сад на обличчя – такий висновок медиків отримав Олександр Гіді. Троє на одного. Чоловіка побили очільник та працівники одного з товариств. Той намагався завадити незаконній вирубці дерев у дворі ОСББ «Ера-146», які садили мешканці будинку. Прийшли якісь люди, почали різати дерева. Я підійшов до них, спитався, на якій основі вони ріжуть дерева. Вони сказали, що якась санітарна вирубка. Кажу, ми вас не запрошували, це територія ОСББ. Афанасів мене повалив, почав коліном пережимати мені живот, що я не міг дихати. Ще двоє його сотрудники допомагали. Визвали поліцію, пішов заяву написав. Безпреділ такий, На вимогу мешканців будинку представники товариства жодного документу про дозвіл на рубку не показали. Варто додати аварійне дерево, яке потрібно усунути, аби не впало на електростовп, так і не зрізали, а здорові дерева так. І це не єдиний випадок втручання у прибудинкову територію ОСББ. Посеред тижня, кажуть тутешні, почали знімати плитку, заливати бетонну суміш. Оце безчинство, просто безкараність. Цей Афанасьєв, він вважає, під лобіюванням, відповідно, я думаю, нашої мерії. Це інцидент не інакше, як рейдерство, як захоплення прибудинкової території. Ми цю територію прибираємо. У нас є договори із відповідними фірмами для цього. Але, як ви бачите, тут у нас проходить будівництво. І вони цю територію, я думаю, зазіхають. Ми подали документи на оформлення прибудинкової території, просимо їх, щоб поки ми це не з'ясуємо, будь ласка, не лізьте незаконно, самовільно на цю територію. Насправді, поруч повним ходом йде будівництво багатоповерхівки. Юридично ситуація виглядає наступним чином. Був представник забудовника сусідньої земельної ділянки, яка сказала, що в них є план благоустрою, який їм якоби погодила міська рада. Я переглянув цей план благоустрою, ми побачили, що міська рада незаконно на прибудинковій території цього ОСББ погодила цим забудовникам якби облаштування там парковок, проїзду, там різноманітних там дитячих майданчиків і так далі. Тобто ми бачимо тут таку незаконну схему. Для того, щоб побільше своєї земельної ділянки забудувати, побільше квартир, вони розташовують свої дитячі майданчики, парковки в сусідніх дворах без відповідних погоджень з ОСББ і так далі. Тобто йде таке так зване рейдерське захоплення території. ОСББ вже підготувало документи щодо закріплення цієї прибудинкової території. Їх подадуть до Ужгородської міської ради і будуть відстоювати свої права. Варто сподіватися, всі заяви ужгородців про неодноразові напади представника цього товариства правоохоронці таки розглянуть і будуть вживати необхідні заходи.